Флебодія 600. Лікуй геморой без жодних «ой». Давно не чулися в ефірі. Хотів би запитати ваше бачення і вашу думку про те, що у нас зараз відбувається на рубежах оборони в межах Донецької області. Є відразу ж таки декілька районів активного ведення бойових дій. І чи володіє ворог усюди там ініціативою? В чому полягає причина тих процесів, зокрема просування ворога в районі Очеретиного? На вашу думку, якщо можете це прокоментувати. Із того, що я бачу, і з досвіду перебування безпосередньо на Бахмутському напрямку, скажу так, що ворог перейшов до системного тиску, і ці спроби вже переросли в такий системний характер того, що противник намагається чинити максимальне задіяння всіх своїх засобів на передній край. Тобто противник закидає великою кількістю піхоти, техніки, сьогодні сучасними засобами типу FPV, і також не жаліє боєприпас, який викидає на голови нашим військовослужбовцям. Але навіть за таких надзусиль ворог не може досягнути тої мети, яку собі, скажімо так, намалював. Це зараз закінчується там посадками, одною-двома посадками чи якоюсь, скажімо так, виженою ділянкою в полі. Це стосується як і, на мою думку, Покровського напрямку, так і безпосередньо Часового Яру. Всі хлопці, які зараз там від Збройних сил України стоять в обороні, маневрують, вони роблять, як завжди, неможливе і роблять це для того, щоб захищати нашу країну. Знову ж таки, детальніше хотів би звернути увагу на ситуацію в конкретному районі, на карті. Це район Очеретиного. Це лінія оборони наша, яка сформувалася на захід від Авдіївки, це умовний Покровський напрямок. І тут вздовж Бердичів, Семенівки, нижче Уманської, Яснобродівки тримається лінія оборони по місцевості, по певних висотах, населених пунктах, водоймах, де вдалося, власне кажучи, таку лінію вибудувати доволі близько до Авдіївки. Ми не пустили ворога далеко на захід, що собі росіяни планували в бік Покровська, зокрема. Однак за останній період часу, зокрема в цьому районі вздовж залізниці, ворог зумів дещо просунутися на декілька кілометрів в бік населених пунктів Очеретини і Новобахмутівка. Звучали там різні оцінки, скажімо так, навіть у відкритих джерелах, скажімо так, які військові ведуть, і на Deep State про те, що було певне сум'яття у ході ротації, заміни певних підрозділів Очеретиному на рубежах оборони, і цим ворог скористався і зумів, скажімо так, закріпитися далі вже в самому населеному пункті. Це звична російська тактика, я так розумію, вони завжди очікують на те, коли один підрозділ буде замінювати інший, і якраз в цей момент ворог намагається атакувати. Ми ж це не вперше спостерігаємо. Чи можна сказати, що щось подібне відбулося в цьому районі ведення бойових дій? Так точно, але хочу ще підкреслити, що ворог скористався у тому числі і своєю перевагою. Якщо формально так пояснити цивільним, то ось цю дорогу він вистелив своїми військовослужбовцями, тобто трупами від своїх військовослужбовців. І ті втрати, які ворог поніс, атакуючи в цьому напрямку, вони є несумісними втратами з тим результатом, скажімо так, тактичним результатом, який він на сьогодні отримав. Чи можна ситуацію в цьому районі стабілізувати? Речник ОСУ Хортиць якраз про це говорив учора, що такі заходи зараз будуть задіяні, скажімо так, будуть вчинені для того, аби стабілізувати ситуацію. Такі виступи на полі бою, скажімо так, вривання ворога в лінію оборони, вони ж так само вразливі, я так розумію, для контрударів, і щось подібне можна ще здійснити в цьому районі, аби ворог далі не просунувся. З точки зору військової аналітики, скажу так, що положення зараз у ворога невигідне, якщо ворог не почне накопичувати на цьому, скажімо так, виступі, плацдармі свої сили. Тому будемо надіятися на те, що результативна робота Збройних сил України в цьому напрямку покаже результат, і ми зможемо побачити, скажімо так, ліквідування цього виступу зі сторони ворога.
Діана, ще коротке питання про техніку і засоби, якими ворог намагається атакувати, штурмувати. Ми бачили багато місяців та роками, що росіяни, наприклад, садять дуже багато своїх штурмовиків безпосередньо на броню чи МТЛБ, чи БМП, чи інших засобів, бронемашини. І вони їдуть вперед і скидають ці групи безпосередньо там на полі бою, ближче там до наших позицій. З появою FPV-дронів і масштабуванням FPV-дронів удари по таких цілях, вони стали дуже частими. FPV влітає в групу ворожих штурмовиків, і це призводить до втрат у рядах ворога. Тепер ми бачимо, що росіяни, що називається, намагаються на деяких ділянках фронту диверсифікувати ризики, пересаджують, що дивує багатьох людей, цивільних, з боку пересаджують своїх штурмовиків на мотоцикли чи якісь мопеди. І в нас маса відео з'являється, що ворог і на таких засобах рухається там до позиції по полю бою. В чому логіка, скажімо так, таких дій? Ми бачимо там і легкі якісь такі всюдиходи, баги, які ворог використовує, і навіть мотоцикли. Я вам скажу, що до сих пір ворог не відмовився від такої кумулятивної броні в виді своїх військовослужбовців на техніці. І він досі застосовує, також проявляє, скажімо так, кмітливість, застосовує у тому числі велосипеди, мотоцикли. Але скажу так, от моя безпосередня думка, чому ворог саме так реалізує свою тактику на передньому краї. Мені здається, що ті військовослужбовці зі сторони ворога, які отримали, скажімо так, ураження, будучи на броні від FPV, чи від арти, чи катаючись на велосипеді з позиції з точки А в точку Б, вони не передають інформацію, це не фіксується. І тобто наступні підрозділи, які штурмують зі сторони ворога, вони застосовують ту саму тактику, не знаючи, до чого вона приводить. Тому така дискомунікація в їх рядах, і вона вже достатньо довго відбувається, йде нам на користь, і відверто ми дивуємося їх поведінці, але розуміємо, що ворог потужний і будемо робити все для того, щоб бути як мінімум не на один крок, а на два, на три попереду ворога. З точки зору аналітики, з точки зору ураження і спостереження. І ще стосовно найближчого майбутнього питання, це зміна, зокрема, в міжнародній політиці. Маємо нарешті голосування у Сенаті США і перед тим у Палаті представників, в Конгресі за оборонну підтримку Україні. Обіцяє президент США підписати вже сьогодні цей закон, а отже, допомога вже з'явиться в нас найближчим часом, найближчими тижнями, скажімо так. Наскільки цей фактор стане відчутним на полі бою і коли, про які терміни можемо говорити і про які тенденції? По-перше, щодо тенденцій, я був впевнений, і я думаю, дуже багато свідомих українців були впевнені в тому, що допомога Заходу, вона відбудеться. Я розумію, що в них відбуваються певні політичні процеси, і за цих політичних процесів всередині їх країни ця допомога затягнулася. Але врешті-решт ми її отримали. Вона є проголосована, і будемо чекати наступні кроки. Щодо реалізації цих пакетів на сьогодні, в реальні кулі, снаряди і техніку, я думаю, на це потрібен час. І вже, скажімо так, перші паростки ми побачимо вже дуже скоро, за 1-2 місяці на фронті, які будемо використовувати виключно задля позитивних змін безпосередньо в напрямку ураження і оборони ворога. Дякую дуже вам за цю розмову. Родіон Кудряшов з нами був на зв'язку, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади. Говорили ми про ситуацію на Донеччині і також про те, що Україна нарешті отримує оборонну допомогу з боку Сполучених Штатів. Отримає її, якщо бути точним, найближчим часом, можливо, вже наступного тижня. А вже сьогодні президент Байден готовий буде підписати проголосований закон Сенатом США, перед тим і іншою палатою Конгресу США, стосовно виділення оборонної допомоги Україні.